Нашестя дронів на Росії. Безпілотники атакували різні області батьківщини окупантів. Вибухало, гриміло і палало. Росіяни настільки перелякалися, що почали рахувати, скільки дронів у їхньому небі. Зафіксували щонайменше 45. На Білгородщині запалав завод компанії «Евко», яка раніше виготовляла продукти харчування, а нині виробляє вантажні дрони для Росармії. Дрон літає. Я його бачу. Камера ні. Атакували безпілотники і 13-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ, що у Новгородській області поблизу Котово. Це за 680 кілометрів від кордону з Україною. На 13-му арсеналі ГРАУ ворог зберігає снаряди для ствольної артилерії, міни для мінометів, ракети до реактивних систем «Град», «Смерч» та «Ураган», а також ракети «Іскандер», КНДРівські КН-23, зенітні ракети до С-300, С-400 і боєприпаси до комплексу ТОР. У місті Губкін Білгородської області успішно уразили командний пункт угрупування військ «Сєвір» російської окупаційної армії. Тут постаралися безпілотники «Гурмо». Місто повив чорний густий дим, а гучні звуки було чути з усіх боків. Такими постійними зараз стабільністю, точніше, завдання вогневого враження росіянам, ми досягаємо мети, яка точно не на радість їм. А крім того, ми говоримо зараз про безпілотники і розуміємо, що буквально днями було прийнято рішення щодо можливості завдавання ударів, в тому числі ракетами «Атакамс» по території Курської області. Ми розуміємо, що так само ці цілі стоять на порядку денному, і ближчим часом ми, можливо, побачимо реалізацію якраз в ширшому форматі, ніж те, що можуть відпрацювати безпілотні системи, українські, власне, безпілотні системи, на які нам не потрібно ні в кого питати дозволу. Тим часом РФІА традиційно звітує, що нібито жоден дрон не долетів до місця призначення. Мовляв, над Брянською областю знищено 32 БПЛА, 5 над Смоленською, 2 над Московською і по одному над Курською, Орловською та Ростовською областями. Марта Шикула, 5 канал. Самохідна британсько-американська гаубиця допомагає нищити ворога на Покровському напрямку. По-простому бійці називають її «три сокири». А колеги з «Армія ТВ» поспілкувалися з артилеристами Житомирської бригади і дізнались особливості роботи, вагу снарядів і мотивацію воювати. Деталі дивимося у їх матеріалі. Армія ТВ знов на Покровському напрямку. Знаходимось на бойових позиціях десантників 148-ї окремої артилерійської бригади. Десантники зустрічають ворога пострілами з гаубиці М777. Що ви робите для того, щоб ця гармата стріляла? Нам дають координати. Так. Наводимося, стріляємо. Тобто ти навідник, який так наводить? Так. Це, наскільки я розумію, не дуже така важка робота. Не дуже. Смотря як гармата подимається. Бо були моменти, що він почав. 3-34-46 по готовності вогонь. Одному буває навіть тяжело підняти. Та було один не подим. Ну, в два заходи. 34. Скільки важить один снаряд? 45-50. 43-47 кілограм. До 50 кілограм. І можемо так за півчаса, за час і 30 штук. Тобто отак, кожні 2 хвилини, а то й швидше ми можемо стріляти. То ви за півтори години переносите 1,5 тонни? Та більше. Да. Швидше навіть. Минут за 10 можемо 20 кабанов кинути. А ну побрав вірьовку. Туда закинь. Єсть? Так, на тих фонах ще один вогонь прийом. Плюс. Раз, два. А що робить командир? Я, ну, записую координати і роблю постріл за шнурок. Я руковожу процесом. Стріляю. Ага.
Гармата, постріл! Постріл! Хто ким був до війни? В Полтаві на аварійній бригаді працював. Звертечий пік хліб. І булочки. Сонячні панелі збирав. З робочих удобно. Працював на шиномонтажу. Ми, наприклад, не хочемо, щоб всі діти в цьобувалах там собі чудовися. Я як сповню, як там вперше привезли. Підходить капелан, каже, в Бога віриш? Це перший вечір ми на учебці. Кажу, да, каже, ну йди молись. Пішов. І як? Допомогло? Та до сих пор молюсь. Як це бути десантником артилеристом? Задні нету, коротше. Тільки вперед, вперед. Стояли на Новосілці, то нам казали бригада, яка стояла в піхоті. Казали, якби б не випадки, нам би було. Ми тут, можна сказати, не спали.